Її шукали більше доби. Львівську студентку Дар'ю Косенюк. І знайшли із множинними ножовими пораненнями. У вбивстві підозрюють хлопця дівчини. Про трагедію, яка сколихнула Львів, розкаже Христина Гашенко. Дар'я Косенюк на телефонні дзвінки не відповідала з понеділка. Про зникнення доньки у поліцію повідомила її мати, жителька Дніпра. Дівчину шукали більше доби. Тіло 19-річної дівчини знайшли у квартирі ось цього будинку. Власниця помешкання саме прийшла повідомити, що термін оренди закінчився. Квартиру Дар'я разом із хлопцем винайняли на кілька діб, але власниця помешкання говорити про своїх орендарів відмовилася. Я дала всі покази поліції, і поліція вам все, якщо зможе, то надасть. Сварок чи скандалів з орендованої квартири сусіди не чули. Досить чути, якщо щось відбувається, все було тихо, спокійно. Дівчина, встановили слідчі, загинула від 9 ножових поранень в грудину. На місці вбивства ані алкоголю, ані слідів їжі. Закриті двері зсередини. Підозрюваний хлопець, повідомили у поліції, з орендованої квартири вийшов через вікно, вимкнув телефон і переховувався в одному з хостелів області. Там його і затримали. 19-річний житель Житомира вбивці дівчини, з якою зустрічався майже 2 роки, попередньо зізнався. Так як ми з ним спілкувалися, це на ґрунті ревності, на ґрунті побутових. Виник такий конфлікт, подальшому він вже важко йому пояснити свої дії. Дар'я Косенюк навчалася на 2-му курсі філологічного факультету Львівського університету. Вона мала найкращі оцінки, особливо з основної мови, тобто з перської мови. Мала намір працювати перекладачем згодом, тобто професійно розвивати свої навики. Вона була такою дуже жвавою, енергійною і веселою, як всі одногрупники зазначають, тобто це людина життєлюб. Такою ж Дар'ю пам'ятають і знайомі з гуртожитку, де вона мешкала. З жахом всі сприйняли цю новину і дуже злякалися. Особливо хлопці почали писати в бесіді, щоб дівчата були обережнішими, щоб не ходили там по ночах і так далі, і придбали якісь засоби самозахисту. 19-річний підозрюваний знаходиться в СІЗО. Якщо його вину доведуть, парубку загрожує до 15 років в'язниці. Христина Шенко, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.